Свята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься, і стіли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи ми грішні, тобі, як владицю молитву приносимо, помилуй нас, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові. Господи, помилу нас, бо на Тебе ми надіємося, не прогнівайся дуже на нас, і не пам'ятай без наших, але злянься, нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо і нині, і повсякчас, і навіки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам благословенна, Богородице. Щоб ми на тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха тобою визволилися, бо ти єси спасіння роду християнського. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Боже вічний, царю, всякого створіння. Що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені, гріхи, які вчинив я в цей день ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла й духу, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, ставши з мого смиренного ложа, я догоджав пресвятому імені Твоєму. В усі дні життя мого, й перемів усіх ворогів тілесних і безтілесних, і охорони мене, господи, від пустих думок і недобрих бажань, що сквернюють мене і похотей лукавих. Бо твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків Амінь. Вседержителю слово, Отчеє все святий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого, ніколи не покидай мене раба Твого, але завжди мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю твоїх овець, не віддай мене на поталу зміїну і не попусти, щоб сатана спокушував мене, був мені насіння зла. Отже ти, Господи, Боже поклоніння достойний, Царю святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне. Духом Твоїм святим, що нимо святив Ти своїх учеників, подай, Господи, і мені, недостойному рабу Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм, просвіти розумі і святом, зрозуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями без Винними, думку мою, твоїм смиренням охорони і в слушний час підведи мене від сну на славослів'я твоє, бо ти припросав ниси з безпочатком твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Господи, Боже нас все, у чому я згрішив сьогодні, словом ділом чи думкою. Ти як благий чоловіколюбець, прости мені, мирний і безутробний сон подай мені, ангела твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав охоронями мене від усякого зла, бо ти охоронець душі тіл наших, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ! Господи, визволи мене від вічних мук, Господи, розумом чи думкою слом, чи ділом зрішив я. Прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття легкодухості і і злокам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвяти моє серце затмарене злою похіттю. Господи, як людина згрішив, тиш, як Бог щедрий помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодат Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи, Ісусе Христе, запиши мене раба Твого, у книзі життя і подай мені кінець благий. Господи, Боже мій, хоча й нічого доброго не вчини перед Тобою. Але дай мені з благодаті Твоє покласти добре починання, Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті, Господи, неба і землі пом'яни мене грішного, мерсенного і нечистого раба Твого, в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні, Господи, не залишай мене, Господи, заведи мене, не введи мене в напасть. Господи, дай мені благі помисли, Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця, Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх, Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух, Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність, Господи, вкорени страх твій, благий в серце моє. Господи, сподобай мене любити Тебе від усієї душі моєї, і в усьому виконувати волю Твою, Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім, бо Ти благословений єси. Навіки Амінь. Ангеле Христів, охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я зрішив сьогодні, і від усякої спокуси мого ворога супротивника звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного. Недостойного раба, щоб стати мені достойним благості й милости всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Непереможні воєводі непереможні і ми, звільнившися від. Бід, Водячні пісні підносимо тобі, раби твої, богородице, але ти, що маєш державу непереможну, Від віцяких нас бит визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невіста, неневісна я. Преславна, на мати Христа, Бога, принеси нашу молитву, Тусинові твоєму і Богові нашому, щоб Він спас через тебе душі наші. Все уповання моє на тебе покладаю, мати Божа, збережи мене від, під покровом твоїм, богородиця діво не погордуй мною грішним, що потребує твоєї помочі і твого захисту, бо на тебе уповає душа моя і помилуй мене, Уповання моє отець, пристановище моє син, захист мій Дух Святий, Тройце свята, слава тобі! ДОСТОЙНО є, І це є істина, славити тебе, Богородицю, пресноблажену і пронепорочну, і матір бога нашого, чеснішу від херовимів, не зім'яно від СЕРАФИМІВ що безстиня бога слово породила, су, що бородицю тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, благослови, відпустим. Господи Ісусе Христе, сину Божому Молитвам, причисту Твої мати всі святих помилуй нас. Амінь. Владику чоловіку любче, невже ця пострі буде мені домовиною чи ще окаянну мою душу, Освітиш світлом дня? Ось бо домовина стоїть переді мною, ось смерть чекає на мене, суду твого, Господи, я боюся і нескінченної муки, зло щобити не перестаю, і завжди прогнівляю тебе, Господа мого. Пречисту твою матір і всі небесні сили і святого ангела охоронителя мого. Знаю, Господи, ще не достойний чоловіколюбства Твого, але достойний осудження і муки, та, Господи, хочу чи не хочу, спаси мене, якщо праведника спасаєш, то тут немає нічого дивного, і якщо чисто помилиш, то тут немає нічого дивного, бо вони достойні Твоєї милості. Але вияви ви дивну твою милість на мені грішному, І у цьому яви, чоловіколюбство Твоє, і нехай не перевершить моє зло Твою невмовну Благість і милосердя, і як тільки хочеш, так і вчини Діло мого спасіння. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як та віск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє, радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого, Ісуса Христа. Що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника О, пречесний животворчий христи Господній. Допомагай мені зі святою Дівою Богородицею, зо всіма святими небесними силами завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Твого Христа і мохорони мене від усякого зла. Полегше відпусти, прости, Боже гріхи наші вільні і невільні, словом, чи ділом, свідомі, чи несвідомі, день чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні. Все нам прости, бо ти благий і чоловіколюбець. Тих, що ненавидять. І кривдять нас прости, Господи, чоловіко любче, благочинцям добровчини, братам рідним нашим, даруй, чого вони просять, для спасіння і життя вічного, хворих відвідай, і стілення їм даруй, кермуй тими, що на морі, Мандівникам будь супутником, всім православним християнам допомагаю в боротьбі. Тих, хто служить нам і милує нас, гріхи відпущення даруй, тих, що заповідали нам недостойним молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості. Пом'яни, Господи, раніше спочили отців, братів і сестер наших, і упокоїв там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених, і визволи їх від усякого нещастя. Пом'яни, Господи, тих, що дари приносять, і доброченять у святих Твоїх церквах, дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти нас розум світом розуму Твого, і настанови нас на стежку заповідей Твоїх, молитвами причистої, велиці нашої Богородиці. І преснодію Марії всіх святих Твоїх, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь. Сповідаю тобі Господу Богові моєму і Творцю, єдиному і святій Тройці, хвальному і поклоняємому Отцю І Синові, і Святому Духові. Всі мої гріхи вчинені в усі дні життя мого, і у кожну годину і нинішні часи, в минулі дні і ночі ділом, словом, помислом, об'єданням, пояцтвом пустослів'ям, зневір'ям, глінощами, суперечками, нестухняністю, обмовлянням, осудженням, недбайливістю, самолюбством, багатопридбанням, розкладанням неправдомовністю, зажерливістю, користолюбством. За попадливістю, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопанястом ненавистю, лихварством і всіми моїми почуттями, сором, слухом, нюхом, смаком, дотиком, і інші мої гріхи душевні вкупі тілесні, чим тебе, Бога мого й творця, прогнівив ближнього мого образив, про що жалкую, винним, з'являюся перед тобою Богом моїм і маю. Волю каятися, тільки допоможи мені, Господи Боже мій, покірно зі сльозами молю тебе, вчинені ж перелічені гріхи моїм милосердям, Твоїм прости мені, і звільни від них, я ж визнав їх перед тобою, бо ти благий, і чоловіколюбець, Господи Ісусе Христе, Сини Божий. Молю тебе і прошу за всіх своїх підопічних і клієнтів, що просять твоєї помочі. Допоможи їм і пошли здоров'я, щастя і успіх в їхньому житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.